Шановні побратими, шановні друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. У нас є, що ми прагнемо, а прагнемо ми до виходу на кордони України. Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здох. Здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і ушкодженими. Слава Україні! Героям слава!